Хлопець за ці два дні освоївся зі степом. і татар тепер не боявся. У нього ж була шабля та два пістолі, то не те, як він тікав із пасівці. Тепер він уже між козаками бував у поході і бачив, як татарин б'ється. Уже перед вечором доїхав до якоїсь ріки. Вода пливла між двома досить стрімкими берегами. Тут і ночувати буде, аби тільки хороше місце знайти. Та лише з'явився над берегом, його обсіла хмара комарів, що аж в очі лізли. Від комарів найліпше обганятися ватрою. Вона і вовка відстрашить, зате татарина може привабити. Треба десь таку у затишку, щоб не видно було. Він узяв коня за поводи, йшов понад берегом і пильно розглядався. Тут наглядів два стирчачі під берегом насажень висоти. Камені, що стояли рядом, лишаючи між собою невеличку прогалину, зараз привів туди коня і припняв до куща. Потім побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву і баділля. Усе те скинув зверху в прогалину між каменями. Тепер викресав вогонь, запалив віхоть сухої трави і пішов поза верболіз у прогалину. Він знав, що в таких місцях може жити гадюка. Гадюка вдень не страшна, еге ж, скільки їх сам Павлусь замордував у степу таки ціпком, але вночі то вже не те. Вона вкусить так, що людина або скот пухне, і треба їхати до знахаря. Павлусь не раз те бачив, а тут знахаря немає. І справді, коли Павлусь засвітив у прогалині, зашипіла гадюка, утікаючи поміж куші. Вибачай, пані матко», – говорив стиха Павлусь, що не дав виспатися. Цього разу поступися гостеві. За це вранці спасибі тобі скажу. Павлусь розвів тепер невеличку ватру, комарів прогнав. Оглядаючи своє логовисько, він побачив під берегом печеру і подався туди з віхтем горючої трави. Тепер він відчував, що хоче їсти. Він не хотів з'їдати всіх своїх запасів. Забавляючи себе, збирав потоптані гадюченята і кидав у вогонь. Вони на вогні вертілися, пухли, а відтак тріскали, аж іскри розліталися. Але тою забавкою голоду не заспокоїв. Павлось міркував, чи не можна б їсти печену гадюку або жабу, так і жабу ліпше. У ріці, мабуть, вона є. Як би лише зловити, бо їсти страхочеться, можна б і птицю вбити з пістоля. Та тепер ніч. Нічого не поробиш, треба пекти жабу. Він узяв жмуток трави, запалив і пішов до ріки. Кілька наляканих жаб скочили справді у воду. Хлопець поліз у воду з вогнем, забувши про небезпеку. Такого дива він ще не бачив. Вода була йому вище колін, чиста. На споді віднівся пісок. Аж дивиться, біля нього щось плеснуло по воді. Він стояв, не рухаючись. Трава горіла ясно. З неї відпадали яскраві іскри на воду і тут же шипінням гасли. Павлусь побачив, як підпливла риба. Тоді запустив блискавкою руку у воду, піймав рибу коло голови та вип'ялив пальці в її зябра. Догораючу траву пустив на воду. Його огорнула пітьма. Лише бачив білу рибу у своїй руці, що пручалася на всі боки. Це, мабуть, краще, ніж жаба, подумав Павлусь. Слава тобі, Господи, виліз на берег і пішов у свою печеру, де вже вогонь почав пригасати. Павлусь докинув бадилля, полум'я спалахнула, і він заходився коло риби. Павлусь не пам'ятав, чи йому що так смакувало, як ця риба. Тепер помолився, укрився кожухом і заснув безжурно. Він прокинувся рано від того, що хтось сильно штовхнув його в бік, Розплющивши очі і поблячив над собою високого чоловіка з люлькою в зубах, чоловік був одягнений у подерту брудну одежу і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були постоли, обв'язані мотузками, лице чорне і пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що показувало б, що це козак. Уся його зброя довгий ніж за поясом. Уставай, козаче, пора в дорогу, гукнув і сплюнув крізь зуби. Павлусь присів на лежанці і так і налякався. Та ж це, напевно, харциз, розбишака, про яких стільки від дідуся наслухався. Одного разу в Спасівці піймали парубки такого самісінького харциза коло коней. він його бачив. А хто ви, дядьку, будете? питає Павлусь і відчуває, як його серце затривожилося. Не будь надто цікавий, а то в пекло попадеш. Роби ще велять, збирайся. Куди ж ви мене? Побачиш, візьму тебе із собою. Павлусь схватив миттю пістоль і відвів курок, та поки встиг вистріляти харциз, ударив його ногою по руці, і пістоль випав з руки. А дивись, жаба, до пістоля береться. Харциз однією рукою придержував Павлуся, а другою зав'язував йому мотузком руки. Дядечку, пустіть мене, просився Павлусь, аж плакав. Я так зі страху, бо ви мене страх не лякали. Я далебі нічого, я сестру шукаю, і татари в'ясер узяли. Пустіть, дядечку, пустіть. Бога за вас молити буду, а то я запізнюся. Ну, заспокойся, я тобі дорогу до татар покажу, та вибач, що тебе трохи спутав. Ти, бачу, кусати любиш. Розбишака осідлав коня. Він зараз міркував, що в сідлі є гроші, бо посміхнувся. Пістоліт заткнув собі за пояс, а шаблю шпурнув геть, бо йому такої малої не треба. Павлусь мало не розплакався знову через свою шаблю. Харцис скочив на коня і посадив Павлуся наперед себе. Ну, тепер поїдемо до татар. Дядечку, у мене болять руки. Розв'яжіть, бо зомлію. Добре, я тебе розв'яжу, та гляди. Якби тобі забаглося тікати, то не прогнівися, голову тобі скручу, як гробцеві. Павлусь поглянув на харциза та аж задерев'янів, у того очі світилися, мов у вовкулаки. Куди ж ви мене везете? Тобі, кажуть, до татар. Однакова наша дорога. Ти за сестрою шукаєш? А вже ж, за сестрою, за Ганною. Вона така добра, як ангел. Татари набігли на нашу спасівку, багато люду поймали, і її теж. А ти? Я втік на татарському коні та по дорозі козаків здибав. Вони відтак розгромили татар і багато наших спасівчан визволили далеко звідси. Мабуть, далеко, десь над рікою, Самарою, коли знаєте. Дядьку, сказав по хвилі. А чого? Ви, чоловік, бувалий, Поможіть мені, будь ласка, сестру відшукати, визволити. Велику заслугу в Бога матимете, до того ж я вам ще гарненько заплачу. А в тебе є гроші, є далебі, і червінці, і таляри. Усе те буде ваше, коли Ганя буде вільна. Харцис посміхнувся злобно. Ну, заспокойся, побачимо. За гроші більше не питав, він знав, де в мені сховане. Павло справді заспокоївся, хоч як харцис йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. Отож зрадіє, як сестру викупить, визволить і привезе додому. Харцис відгадав задом хлопця і був певний, що він від нього не втече, а буде його держатися, мов реп'ях. Коло полудня натрапили на невеличку ватагу татарських купців, що верталися з Києва в Крим. Харциз, заїхавши між ними, почав щось по-татарськи розповідати, показувати на Павлуся. Татари взяли його з коня і стали оглядати, мацали за руки і ноги, повертали його голову і заглядали в зуби. Достату, так як роблять купці зі скотом на базарі. У Павлуся зародилося лихе передчуття. Він здогадувався, що харциз продає його татарам. Упевнений у своїм передчутті, коли татарин вийняв гаманець із грішми і став їх лічити на руку харциза, який не злазив із коня. Він сховав гроші в кишеню і, заговоривши ще кілька слів, завернув коня та подався в степ. Дядечку, дядечку, чого мене залишаєте? голосив Павлусь. Він хотів за ним бігти. Харцис оглянувся і каже Шукай дурню сестру, вони тобі дорогу покажуть. Татарин придержав Павлуся за руку, не втікала, бо зв'язала тебе на мотузок. Твій тато продав тебе мені. Який він мені в чорта тато, плакав сердито Павлось, а навздогін харцизові гукнув Продав ти мене, юдо, Бог тебе певно покарає. Павлось присів на траві і став страшенно плакати. Харциз був дуже задоволений, добув без труда коня, сідло з червінцями, та й за хлопця гроші взяв. Тепер поїде де небудь у город і загуляє, загуляє, аж чортам стане заздрісно. Він заспівав, аж луна по степу пішла. Аж ось побачив ватагу козаків, що над'їхали з протилежного боку. Харциз із ними не дуже хотів. Зустрітися, аби часом не натрапити на якого знайомого. Про нього недобра слава ходила в Україні. Його знала як потурнака харциза, що зарізав би рідного батька. Чимало було в нього гріхів на душі. Він показував татарам дорогу на Україну, крав козацьких коней, хлопців і дівчат, де вдавалося, і перепродував татарам. Тепер наткнувся він на козаків так неждано, що нікуди було втекти. Неодмінно зловлять на аркан або вб'ють із рушниці, а може, ще вдасться вибрехатися. В Україні не був уже кілька років. Змінився з лиця і, певно, його ніхто не пізнає. Він скинув шапку і став вигукувати пугу-пугу. То була ватага недолі. Харцис під'їхав до нього. Братики, козаки, слава Богу, що я з вами стрінувся!» Ти ля? Я з татарської неволі втік. П'ять літ мене поганці мучили, та вдалося мені на татарському краденому коні втекти. Десять днів степом їхав і хіба сирою рибою живився, бо кресала в мене нема, щоб вогонь розвести. Дайте, браці, що небудь їсти. Ну, добре, каже недоля, будь нашим гостем. Дайте йому що-небудь їсти. Козаки дали йому кілька сухарів і сушеної риби. Він, не злазячи з коня, їв, аж тріщало. Козаки пильно до нього приглядалися. Особливо непорадний оглядав його на всі боки. Доброю тебе кінь, небоже. Звідки ляти його взяв, питає, непорадний. У татарчати вкрав, прости Боже, гріха, каже харцис, посміхаючись. Пане сотнику, каже, непорадний, він бреше. Цього коня я знаю, це той, що хлопець на ньому втік, і сідло те саме, Харцис зблід. Про якого хлопця, каже, ви говорите, я нічого не знаю. Ось зараз будеш знати, чортів сину, крикнув непорадний і вмить закинув йому петлю на голову. Харцис став оборонятися та відразу кинулися на нього кілька козаків. Його стягнули з коня та зв'язали. А дивіться, хлопці, каже один далебі, і Петрові пістолі має. Признайся, душогуби, де ти хлопця дів, гримнув недоля. Харцис мовчав. Козаки обступили його кругом та оглядали. Хлопці, нам ночувати пора, розпаліть вогонь, а відтак припекти його залізом, поки не скаже правди. До харциза наблизився і татарин, який тепер пристав до козаків. Харцис мовчав. Він заговорив до нього кілька слів по-татарськи. Я його знаю, каже татарин до сотника, він потурнак, татарам служить, людей продає, його звуть Карим. Харциз зблід ще більше, тепер йому амінь. Еге ж, це той Карим, його ціла задніпрянчина знає. Жінки дітей ним лякають. Ось ти, небоже, знав, де схованки шукати. Чи ти скажеш уже раз, де ти, хлопця, запропастив, питає недоля. Я з тебе шкуру зняти накажу. Я продав його татарам, крамарям. Панове молодці, у сідлі, ще є гроші заховані, так, як були. Панове товариші, питає недоля, зробимо над цим безбожником суд. Він зрікся Христа, пристав до нашого найтяжчого ворога, зраджує братів своїх, продавав християнських дітей, поганцям. Що йому за це зробити? Смерть гукали козаки. Вони готові були кинутися на нього і розірвати на шматки. Чуєш, гусейне, каже недоля до татарина, ти візьми його і роби з ним, як знаєш, будь йому катом. Татарин махнув ножем і відрізав йому голову. Проклін Павлусів здійснився.